знаходимося в лабораторії клініко-діагностичної лабораторії КНП КДЦ Деснянського району. Це в нас біохімічний відділ. В лабораторії є відділи біохімічний, гематологічний, імунологічний і загальноклінічний, де проходять дослідження. В нашому районі обстежується це в нас біохімічний аналізатор Biosystems фірми Іспанія, де проводяться повний автомат, де проводяться біохімічні дослідження для дітей Деснянського району. Обслуговується 36 тисяч нашого населення, тобто в районі Рівно, і 25 тисяч ще з Маяковського 18А. Дослідження проводяться в повному об'ємі по призначенню лікаря і первинної ланки, і вторинної ланки. В маніпуляційному кабінеті проводиться забір крові діткам і далі транспортується в біохімічний відділ, де проходить дальніша її обробка крові. Досліджується сироватка, проводяться біохімічні дослідження і ріумопроби, і печінкові проби, і ниркові проби. Це в нас гематологічний аналізатор фірми Sysmex Японія, який придбаний рік назад. Виконує він 18 параметрів, пробірки одноразові, в діток забирається з пальчика в пробірочку кров, і з цільної крові прибор забирає і видає 18 параметрів, де вони роздруковуються на чеку. Прибор досить якісний, останніх поколінь. І є контрольні матеріали до нього, реактиви, звичайно, дорогі, тому що вони йдуть оригінальні, він ще на гарантії, що один, що другий прилад. І от на такому чеку роздрукується 18 параметрів крові. Є контрольна кров, прилад кожен день калібрується, провіряється по заданим параметрам. І якщо якісь непонятні значення вискакують, у нас є 4 лікаря-лаборанта з вищою категорією, які працюють в лабораторії. Можна перепровірити ручними методами ще прилад і біомікроскопію. Кажуть, краще людських очей нічого не буває. І кожен день десь 100-120 дітей обстежуються на цьому приладі. Показники дуже важливі, тому що зразу видно в дитини і анемію можна визначити, і гемоглобін, і по параметрам можна поставити діагноз, які дуже допомагають сімейним лікарям. Цей прилад був придбаний в минулому році, в червні місяці 2017 року, йому рік. Це в нас новий мікроскоп, він був придбаний у грудні минулого року, а фірма Австрія, називається він Мікрос. Для гематологічних досліджень він слідкує і досліджують формули крові для постановки діагнозу.